Турнірна таблиця? Турнірна таблиця. Турнірна таблиця, до речі, сьогодні в нас відбулася зрада, так? В прямому ефірі. Чому Саша зрада? Сьогодні вийшла в формі Карпат. Карпат. Я підтримала, я тебе підтримала. Я зрозумів. Шахтар 31, Динамо 31, Дніпро впало трохи після того, як втратили очки. Зоря, бачите, тут цікава боротьба буде йти за третю сходинку. Ворскла, Волинь, Карпати. Вже зараз тут трохи підтягнулися, буду пробувати боротися за Лігу Європи. Олександрія, Сталь, Олімпік, Говерла, Металіст, Чорноморець, Запорізький Металург. Ну, Запорізький Металург поки що на даному етапі абсолютний аутсайдер. Ну, Чорноморець, Металіст набирають очки. Наступний тур. Зоря, Металург, Запоріжжя, Чорноморець, Олімпік, Олександрія, Шахтар, Карпати, Металіст. Цікаве протистояння, Волинь, Ворскла. Я думаю, що там так само буде битва. Дніпро, Говерла. В Ужгороді останнім часом дуже складно їм грати. Тобто Дніпру грати проти Говерли. Ну і Динамо Сталь, Дніпро Дзержинський. Я хочу вам сказати, що колишній футболіст Динамо Володимир Мазер, я думаю, що налаштує своїх як потрібно на Динамо, тим більше проти Челсі. Можливо, є там невеличкий шансик.